звільнена з посади головного військового прокурора. На сьогоднішній день нас не так багато. Сьогодні у нас, скажімо так, інсталяція, імпровізоване дійство. Проте, якщо нас не почують протягом одного тижня, наразі тут присутні представники різних батальйонів, але їх мало. Вони сьогодні просто виражають думку батальйонів. Тут є айдарці, я бачила, що під'їхав хлопці з батальйону Кульчицького, якщо я не помиляюсь. По телефону ми зв'язувалися з бійцями 51-ї бригади, це вони далеко. Вже приїхали, бачите, кажуть, що приїхали навіть з Волині, сьогодні приїхали люди. І всі чекають реакції, всі вже вкотре чекають реакції. Насправді, якщо не буде Анатолій Матіос не буде звільнений з посади головного військового прокурора, вони дочекаються тут або перед адміністрацією президента. Перед адміністрацією президента масштабний безстрокову акцію за участю бійців, волонтерів, адвокатів, громадських активістів, тому що це все не жарти. Це не просто якась там акція чергова, це просто акція попередження. Кровава, красива, тому що без таких дійств неможливо привернути, на жаль, їхню увагу. Вибачте, але ми вже дочекалися в понеділок, коли вже полетіли гранати. Не дай Боже, таке буде коїтися у нас на мирних акціях протесту, тому що влада цього не чує. Не дай Боже до цього доводити. Тому чому не можна почути людей, тим більше, що вони прекрасно розуміються, прекрасно знають, хто такий Анатолій Матіос. Вся Україна просто збентежена, всі в шоці від його поведінки, від фабрикування такої кількості кримінальних справ на хлопців. Тому, якщо через тиждень, протягом тижня не буде певних дій від Генеральної прокуратури, від адміністрації президенту, ми будемо робити безстрокову акцію під адміністрацією президента. З палатками, з бійцями, з волонтерами, з новим Майданом, да, з отим страшним Майдан 3, чи хто там будуть розповідати нам, що ми агенти Путіна, чи хто-небудь. А ось ці люди не агенти Путіна. А еще вот этот гематоген, который мы сварили, да, который символизирует кровь и шоколад. Шоколад — это наши олигархи и наше правительство, а кровь — это истощение и погибшие наши ребята, войны и истощение нашего народа. Будет отправлен в Брюссель с соответствующим описанием тех событий и действий, которые происходят сегодня на Украине. Фактически уничтожение духа украинского, уничтожение патриотизма для того, чтобы дальше как можно больше управлять и получать с народа Украины, чтобы народ Украины делал все не с доброй воли, не с